і поляки, ну, хто були сусіди? Ну, була господиня єврейка. А вичемно була з всіма людьми, ще вичемно. Приходила там першого чи ще третього. І всі все знали, що мають заплатити, так, як тепер в конторі платять. Але було дуже чисто, так знаєте, було гігієнічно, файно. Львів був дуже чистий. До 39-го року всі оті довкола ратуша, навіть у церкві, свічки світили, а ми лямпами нафтовими всі. Великі лямпи були, досить такі вісімкою, і палили. Та й цілий Львів світив, дуже дороге було світло. А в 39-му році, як русські прийшли, то завалили всіх світлом і газом. Не було газу рідко. Там мала одна жінка газ, то казала, що не смакує її на газі. Нам смакує. І той, і всі мали отуло, де є той пляц, то там було вугілля і дрова. І рано йшли і слуги, і господині, брали собі скільки там треба дров, вугілля і тим. Обід готовили. Газу рідко-рідко хто мав. І той, як варив на газі, то казали, що то не смачно. Ми ходили до тої церкви, а поляки ходили до тої другої церкви. Ну, хто не що на кого не говорив. Але як були свята польські, то ніхто не працював. Не працювали люди. Чи на будовах, чи в магазинах. Ну, магазинів було повно. І в магазинах було, що тільки душа просить. Знаєте, як в суботу тато діставав аванс, то ми так його поделка несли велике додому, і там і одежа, і обув. Було дешеве. Їжа була дешева.